Планета кіно. Це щось. О, щось ти прийде покрівель. Привіт. Мені треба в салон. Справ стільки, що аж дупа горить. А що таке дупа? Задок. Ну, знаєш, сіднички. Те, що чухаєш об килим, коли свербить. Мене звати Генрі. Привіт, Генрі. А це Олівер. Він винахідник. Твій експеримент читання мозкових хвиль. Під'єднуйся до Індіуму 6. Олівер. Олівер. Вдалося. 3+3? 6. Замерзла вода, це що? Лід. Нащо заводити котів? Бо вони класні. Ні, вони злі. Але ти чуєш, про що я думаю? Ти хочеш сказати, що всі собаки розуміють усіх людей? Ага. Бонжур, френчі. Вигляд у тебе тхеб'єн, моншарі. Уяви, завдяки твоїй роботі люди зможуть легко спілкуватися без слів. Тренере, Хантер Вільямс, Універс Прінфілда. Поговоримо. Поглянь. Ти йдеш від нас? Слухай, ми ще нічого не вирішили. Неважливо, де я. Друзі тримаються разом. Вона... гарна. Так, і вона... просто вона... надзвичайна. Ти говориш про Подолику? А ти про кого? Знаєш, можна вчитися, дивлячись на Генрі. Люди так вперто шукають кращого життя, що забувають про те чудове, що вже мають. Ми любимо тебе більше, ніж будь-кого на землі. Хіба ми не домовились? Чи ви мені збрехали? Люди виростають і забувають про все важливе. Про кохання та сім'ю. Який же ж ти розумний? Треба навчити твоїх батьків думати як пес. Смачне життя. Довге життя. Ми обидва знаємо, що піть. Смачне, довге, довге, смачне.